Сьогодні ми з вами розглянемо деякі цікаві деталі з нового сезону «Холостяка». Та заодно дізнаємось, що нас чекає в наступному випуску. Перша суттєва зміна, яка відразу кидається в очі, це те, що тепер у реаліті-шоу будуть не тільки червоні троянди, як раніше. В цьому сезоні ми побачимо також рожеві, білі та жовті. Таку ініціативу висунув на розгляд «Холостяку» ведучий Григорій Решетнік. Червона троянда, як і раніше, вручається дівчині, яка залишається в шоу до наступної церемонії троянд. Але інколи буватиме і так, що деякі дівчата в минулих сезонах зачиняли в собі, коли ближче знайомились з холостяком, але маючи в руках червону троянду, вважали, що все добре. Яке ж тоді розчарування чекало їх на наступній церемонії, якщо за тиждень вони так і не змінили своєї поведінки? І саме для цього, щоб такого більше не було, з'являється жовта троянда, яка є таким собі останнім попередженням, останнім шансом для того, щоб проявити себе та свої почуття. Біла троянда буде вручатись дівчині, яка чимось запам'яталась холостяку, чимось виділилася та зачепила. Крім того, така троянда дає право дівчині загадати бажання, яке холостяк повинен виконати. А це деяким чином сприятиме, тому що дівчата з білою трояндою матимуть трішки більше можливості справити хороше враження на головного героя. А ось рожева троянда назначатиме дівчину господинею гостьового будинку на наступному тижні. З одного боку, це дає деякі привілеї власниці троянди, а з іншого, так холостяк хоче побачити, яка дівчина себе поводить в будинку і як себе поводить в побуті. Ну а тепер, що ж нас чекатиме в наступному випуску довгоочікуваного нового сезону? Звісно, більшість активних подій буде пов'язана саме з розширенням кольорів троянд. Крім того, після першого випуску в проєкті залишилось 19 дівчат, доволі багато, а тому боротьба тільки розпочинається. Так, Настя, отримавши білу троянду, змогла загадати бажання холостяку, яке його доволі сильно здивувало. Та й судячи по реакціям інших дівчат, не його одного. Проте Алекс виконає бажання дівчини, але все піде не за планом. Під час побачення холостяка з Настею до них увірветься Саша, яка отримала жовту троянду. Напевно, так вона вирішила скористатися останнім шансом – залишитись в проєкті. Що це насправді? Напад ревності чи своєрідне бажання справити таке враження, яке холостяк точно ніколи не забуде? Важко сказати, та результат цієї витівки залишиться неодмінно яскравим. Проте одне залишиться точним – це якщо Олександра і виборить собі місце в шоу, то конфлікт між Настею і нею буде продовжуватись і далі. А ось Олена, яка отримала рожеву троянду, відразу розпочне роздавати розпорядження іншим дівчатам та встановлювати свої правила в будинку. Для цього вона навіть підготує дошку з правилами поводження. Але далеко не всі з дівчат будуть згодні виконувати її забаганки. Як можна очікувати, все обернеться новою хвилею конфліктів всередині і так доволі напруженого колективу. Але і це ще не все. На церемонії троянд, скоріше за все, в шоу повернеться одна з минулих учасниць, яка вже бувала в минулих сезонах. Чим вона відвоює собі місце, невідомо. Але вона відразу стане загрозою для абсолютної більшості на цьому проєкті. Так чи інакше, а з новими трояндами шоу змінилося в кращу сторону, викликаючи інтерес навіть у нових глядачів. На нас чекає дуже цікавий випуск. А ви як гадаєте, вам троянди нові сподобались?